позитивні враження, тому що перемогли. Але в мене особисто мені не сподобалась моя гра в першому таймі. Багато брака було. Не забитий вихід один на один. В другому таймі трішки перестроївся і вдалося забити два м'ячі. Та перемога завжди добра, це позитив. Ми працювали, довго готувалися та вийшли трохи за нашим сценарієм почалася гра, але руки не опустили, вірили, що ми все можемо, та виграли цю гру, то кажу, позитивні емоції. А скажи, наскільки вплинув на гру перший пропущений гол, наскільки він був для вас неочікуваний? Він був для нас очікуваний, тому що це Гармаш, від нього можна очікувати все, що завгодно. І він забив гарний гол, напевно, тільки він такий гол може забити. Пропускати швидкий гол – це такий удар, трохи нижче пояса, але нічого страшного. Я ж кажу, не опустило руку, і це головне. Моє улюблене запитання – розкажи про свої забиті м'ячі. Це я вже сам не пам'ятаю, якщо чесно, ну якось так в епізоді. Ну, перший гол Волошин Шапаренко вроді протягнув і віддав Волошину. Волошин зробив гарний простріл, я в пусті замкнув. А другий також Шапаренко протягнув, вдарив гарний удар і впав в стійку. Я там стояв і підстав ногу. В стилі Селізньова. Там такий сумбур був в штрафні. Опинився і навіть не думав, одразу пробив, якось на інтуїції. Ми тренували на зборах такі удари, і ну, бачив, що багато ніг було там думати, в одне касання пробив, то тут вже таке, залетіло, не залетіло. Цілився туди, то ти попав, ну і добре.